Друзі, вітаю вас на репортері. Продовжимо говорити про важливі події, що відбуваються в Україні. І сьогодні трошки торкнемося туризму, а саме нещодавнього скандалу з Державною агенцією питань туризму України. І поговоримо з Оленою Колотинською, з одеським гідом, що наразі проживає у Бухаресті у Румунії. Олено, вітаю і прошу розпочати з того, взагалі, що саме це за скандал і що означає наразі питання туризму скорботи, наскільки воно на часі? Ну, насправді, так, по-перше, трошки розкладу по питаннях, тому якщо ми говоримо про ринок в Україні туристичний, то він взагалі відсутній, якщо можна так сказати, тому що, ну, всі ми причудово розуміємо, що таке екскурсія на сьогоднішній день, тому що ти ніколи не знаєш, куди прилетить, що, власне, трапиться наступної миті. Звичайно, для переселенців, для переміщених осіб влаштовують екскурсії в тих містах, де вони опинилися. Це скоріше така психологічна допомога людям, які опинилися от в подібній ситуації, і колеги мої, вони намагаються провести ці екскурсії. Тут йде мова не про гроші, тут скоріше йде мова про здорове спілкування, про те, що в кожному з нас живе ще одна людинка в гідах, тому що ми всі екстраверти. Нам потрібно спілкуватися, нам потрібна людська енергія, і є люди, яким також потрібен цей обмін енергіями. Тому, власне, екскурсії по містах деколи дійсно проводяться, але це точно не екскурсія по Миколаєву і точно не екскурсія по Маріуполю. Це, ну, такий зрозумілий факт. ДАРТ – це окрема структура, Державне агентство розвитку туризму, яка в нас, ну, є таким... Я б не знаю, як навіть це правильно сказати. Це агенція, яка власне сьогодні є головним представником туризму на сьогоднішній день в Україні, так? І є організація, компанія, громадська спілка. Я вже навіть не знаю, як їх позиціонувати. Мені здається, вони взагалі самі Просто заблукали туристична свою агенція якась, компанію. так. Це не туристична агенція, тому що, ну, це ТОВ, так, це як туристична агенція існує. Вони так само з таким самим ім'ям є зареєстрованою громадська спілка, яка має назву Visit Ukraine. От саме остання проблема, яка сьогодні в нас з'явилася на ринку, це саме проблема з Visit Ukraine, тому що 5 днів тому голова Visit Ukraine Антон Тараненко дуже з великою пихою розміщає пост про те, що ми запрошуємо іноземців у тури, і далі йде перелік турів. Серед турів, Бог з ними, з Чернівцями та Одесою, знаєш, якщо порівнювати з іншими містами, які є в переліку, то Одеса і Чернівці – це ще такі дрібнички, тому що у переліку є Буча, Ірпінь, Гостомель, Миколаїв, Маріуполь. Причому півбіди, якби просто пропонувалися там якісь абстрактні речі, ні. В описі туру по Ірпіню в нас є, ми пройдемося місцями, де катували людей, де там понівечили, зґвалтували і так далі. Потім ми підемо, прогуляємося до лісу і кажу, що реально не вистачає запропонувати шашлику у цих містах, чесне слово. Як вони зібралися Питання сюди до тобі, Маріуполю вести взагалі? Оце цікаве питання. І сьогодні, ну, тобто, ми розуміємо, що все це було 5 днів тому. Сьогодні з'явилися, от буквально декілька годин тому, з'явилися нові подробиці. Visit Ukraine сьогодні намагається активно змінити позиціонування. Вони сьогодні друкують з таким, я б сказала, пресом трошки в бік тих, хто на сьогоднішній день з ними намагається сперечатися, що ви забули додати, що ми планували проводити ці тури після 23-го року, після перемоги. Кажу, стоп! Записи Антона Тараненка з його власної сторінки, що ми запрошуємо вже зараз. Є сторінка з Independent, скріни з Independent, з прямою мовою голови Visit Ukraine про те, що come to Ukraine right now, тобто запрошення саме зараз. І є приватне повідомлення, яке виклав сьогодні один з моїх колег, в якому написано, що поки ви про нас говорили по телебаченню, ваш колега водив екскурсію по Одесі, яку отримав від нас. Ну, тобто, от, чесне слово, згадується старий єврейський анекдот. Рабінович, ви ілі труси надіньте, ілі крестик зніміть. Ну, от, правда, нікого не хочу образити, а от реально, люди, ви заблукали у власних якихось, не знаю, думках. Ну, тобто, єдине, що вимагалося від організації Visit Ukraine, з тим, що вони наробили, це вибачитися перед спільнотою, і навіть Бог з нею, туристичною спільнотою, вибачитися перед людьми, які живуть так сьогодні в Бучі, в Гостомелі, Ірпіню, які сьогодні намагаються в братських могилах знайти своїх родичів, перепоховати їх. Ну, власне кажучи, і найжахливіше в цьому цьому, що відповідь ДАРТу, державної агенції, ми там підняли гвалт, Державна агенція розвитку туризму дала відповідь, що вони проти темного туризму на сьогоднішній день. Причому так досить лояльно не згадується компанія, через яку все це здійнялося, не згадується її голова. Тобто, ну, власне кажучи, досить така ситуація,
Ну, ганебно, я б сказала. На сьогоднішній день Що ми ти собі можемо уявити сказати можеш? про реакцію взагалі спільноти гідів на повідомлення Дарту? Спільнота гідів обурена, ну правда, спільнота гідів обурена була і повідомленнями Visit Ukraine, і спільнота обурена повідомленнями Дарту саме через те, що немає конкретної позиції. От знаєш, враження яке, я так скажу, що у всіх враження перемелиться мука буде, ну тобто ще пару-трійку діб вони поговорять і забудуть, але ну тут навряд чи забудуть. Отут цей кейс, як не треба робити, як зганьбити свою репутацію. І для мене, знаєш, що найважливіше, як ми сьогодні виглядаємо для міжнародної спільноти. Тобто, сьогодні ми кричимо у світ: дайте нам зброю, дайте нам можливість обороняти нашу країну однією рукою, а іншою рукою, такими як Visit Ukraine, ми говоримо, що аго, 50 євро, йдемо по могилах у тури. Ну, власне кажучи, ось і все. І реакція моїх колег, вона така сама, як і в мене. Мене це дуже радує. І єдина організація, яка не визнає реакції спільноти, це саме власне Visit Ukraine, через який все почалося, тому що вони підтирають коментарі, вони кожного дня знаходять якісь нові історії, аби викрутитися. Кажу, ну блін, декілька років тому сама власне була учасником Level Up, це курси підвищення кваліфікації гідів, які робили і на базі Visit Ukraine також. І головний кейс, про який говорили всі, я тоді говорила про онлайни, що єдина річ, яку ви накоїли, якщо ви зробили щось погане, єдина річ, яку ви можете зробити правильно, це визнати свої помилки. Фраза «ми прислухаємось до критики, тому видаляємо тури» – це не про вибачення. І взагалі інтернет пам'ятає все. Як би зараз не підтиралися коментарі, та ми всі скринів наробили, ми всі причудово розуміли, з ким ми маємо справу. От і все. Та й вибачте, на нас зараз дивиться весь світ, і ми повинні показувати себе зовсім з іншої сторони. Скажи, а чи є певні обмеження на рівні закону щодо подібного роду екскурсії? Чи ми говоримо суто про етичне відношення та сподіваємося на людяність, на нормальне ставлення цих організацій, які роблять подібного роду екскурсії? Ти знаєш, от найцікавіша штука, що впровадження законів та норм щодо екскурсій – це цензура. Цензури в нас достатньо, в принципі, і так якоїсь певної в екскурсійному світі цієї цензури достатньо довго не існувало. Тобто нас не стандартизують, ми не повертаємося до радянщини в цьому сенсі, але дійсно це суто етичне питання. Це суто етичне питання, коли спільнота гідів, яка власне має бути зацікавлена в розробці нових турів ще чогось, вона проти. Тому що, я так поясню, є інституції, які займаються певним туризмом скорботи. Це ось туризм по тих місцях, точніше, які там прив'язані до певних трагедій. Це і трагедія Голокосту, і Чорнобиль, Бабин Яр, Бабин Яр. так. І до кожної теми є певні підходи, які формуються цілими інституціями. Як розповідати про Аушвіц, є цілий інститут, який займається вивченням цієї трагедії та дає методику. Дати методику, запропонувати, як це робити, ось це мало бути з першого дублю, скажімо так, в цій роботі. І так, нам всім ще вчитися, тому що такого прецеденту, як війна, онлайн-війна, тому що цю війну зараз бачить весь світ, власне кажучи, такого прецеденту ще не було. І я сподіваюся, що більше в світі світ такого не побачить, чесне слово. І от нам сьогодні треба розробляти зовсім нові погляди. І правильно було б звернутися, я не знаю, до Ізраїлю, до країн, які мають цей досвід, поговорити з ними, до інституції того ж Аушвіцу, розбиратися з цими питаннями і тільки потім щось видавати. А от з цим питанням з приводу того, що зробив Visit Ukraine, вони правда, вони облажалися. От чесно, просто це неправильне слово, це сленг, але вони просто ну дали маху реального. І це все можна було б зупинити, ось цей весь накал можна було б зупинити, але обурює ставлення Державної агенції розвитку туризму, яка має, в принципі, бути на боці ринку, а не однієї організації, яка його представляє. І ще, знаєш, що найцікавіше? Visit Ukraine говорить про те, що їм описи турів надали гіди, ну, якісь приватні, які розробляють всю цю історію, але на прохання явити гідів світу ми нічого не отримали. Тобто, чи існують взагалі такі гіди, чи взагалі з кимось співпрацювали, говорили про це, ми не знаємо. Ну, Велике власне, я питання. не знаю жодного гіду, який би став на бік Visit Ukraine. Я розумію, що ці екскурсії будуть, вони мають бути, вони пізніше у майбутньому будуть, але агов.
У нас сьогодні йде війна. 50 євро за погуляти на могилках – це, ну, трошки не те, що ми маємо сьогодні робити. Ну і цікаво те, що вони анонсували, що ці тури вже хтось купив, тобто вже хтось туди типу їздив, судячи з сайту. Ну, не типу їздив, я ж кажу, у мого колеги є повідомлення від Антона Тараненка, в якому написано, що поки ви про нас розповідаєте, ми вводимо тури в Одесі, ваш колега в Одесі вводить тур з нашої платформи. Ще питання, до речі, до колеги, я не знаю, хто водив тур в Одесі, чи взагалі він був, бо ми ж цього перевірити не можемо, як ти розумієш. І тут цікавий момент, який тур проводився. Ну, тобто, ми проводили оглядову екскурсію, кримінальну, чи все ж таки те, що позиціонувалося як екскурсія оцими сміливими містами. Ми цього ніколи не дізнаємось. Але факт є фактом. Антон Тараненко пише про те, що екскурсію провели власною рукою. Це не ми написали. Це скрін з його меседжу з Фейсбуку. От і все. Скажи, після того, як ми побачили повідомлення від Державної агенції з питань туризму, після того, як Visit Ukraine видали якийсь коментар, що нам робити далі з цим, аби припинити цей темний туризм? Ти знаєш, от з цим питанням припинити, мені здається, зараз це питання заглохне трошки, тому що, ну, зрозуміло, що нам з цим працювати. Це потрібен не день, не тиждень. ДАРТ говорить про те, що вони наразі ведуть розробки цієї методології навчання гідів. Я розумію, що кожен з нас так чи інакше з проблемними тематиками темного туризму. До речі, темний туризм. Це чомусь ми неправильно перекладаємо, не зовсім коректно, тому що все ж таки правильно українською, російською це туризм скорботи. І оцей туризм, цей вид туризму, ми з ним співпрацювали, коли працювали там по певним тематикам. Я Холокост водила в Одесі, і я розумію, скільки емоційних сил на це потрібно. Я сьогодні не розумію, скільки потрібно відновлюватися після туру до якоїсь певної локації, яка пов'язана з сьогоднішньою війною. Та хай я не знаю, що мене мусить, може змусити точніше поїхати до Азовсталі, наприклад. Навіть приберемо те, що зараз там окупація, ми визволяємо Маріуполь. Я не знаю, що мене може змусити туди поїхати. Це така трагедія, котрою дихає кожна стінка. І ти розумієш, що під час екскурсії в тебе весь час йде обмін енергетикою і з місцем, і з людьми. І ну, я не уявляю, що я можу відчути, приїхавши туди вперше, вдруге, втретє. Тобто. Ну, це страшно, і це має бути підготовка не тільки історична, це має бути підготовка психологічна, тому що ти не знаєш, яке враження справить місце на певну людину. Я тобі так скажу, що маленьке місце, якийсь будинок, в якому люди вижили, може вразити набагато більше, аніж місце, де була братська могила. Я в жодному разі не хочу зменшити драми та трагізму ситуації сьогоднішньої, пов'язаної з Бучею, з братськими могилами, які там є, але туризм скорботи – це про інше. Це не про хайп на могилах взагалі, це просто про емоції, почуття і розуміння ситуації, яке має виникати в людей в процесі. Це не обов'язково має бути хайпом, як це намагалися зробити. От і все. До цього треба знаходити інший підхід. Я розумію, що не всі мої колеги це можуть робити. Ну, тобто, це нормально. Це як працювати з дітьми, я не знаю, як працювати з людьми певної спеціальності під час екскурсії. Це нормально, це певна штука, яка потребує певного скілу, так сказати. І ось до цього нам ще треба буде прийти, тому що для цього, якщо от правильно це все зробити, то для цього треба зробити певну інституцію і певне навчання для гідів. Що, на твою думку, взагалі буде відбуватися з туризмом в Україні після війни, якщо ми кажемо не тільки про екскурсії оці у місця, де зараз відбуваються активні бойові дії, а і про звичайні екскурсії, до яких ми звикли у мирному житті? Ну, давай так, туризм буде. Я це чудово розумію. Я ще там декілька місяців тому проводила методологічні лекції для своїх колег онлайн. І туризм буде. І туризм буде, треба готуватися до того, що туризм буде хвилею, він буде такий серйозний. Це треба розуміти, що здебільшого це будуть іноземці. Я вибачаюся за фразу, але ми для них будемо атракціоном. Тому що Як є? такого прецеденту в світі, да, не було ще. І ця історія, вона буде, будуть їхати люди, треба вивчати іноземні мови, шукати перекладачів. З цим, звичайно, треба буде працювати. І
Знову ж виникає питання, екскурсії будуть різні. Я це також дуже добре розумію. Для когось буде важливим поїхати до певних місць пам'яті, для когось буде важливим почути, як люди жили власне всередині війни. Для когось буде Чернобаївка, як легенда, яка сьогодні звучить просто на весь світ. Так і знову ж таки, Чорнобаївка. Ну давайте чесно, це ж не тільки про перемоги сьогодні. Чорнобаївка Звичайно. це про розбиті будівлі людей, які там живуть, які загинули через ці бої. І ось нам до всього цього треба бути готовими. Треба бути готовими для того, до того, що треба буде відмовлятися від роботи, тому що емоційний стан не буде цього дозволяти. Треба готуватися і наразі тим, хто працював вже з тематикою туризму скорботи, і знаходити якісь сьогодні публікації, статті з новими поглядами на цей вид туризму і підготуватися до цього нового виду туризму. Ну і взагалі, знаєш, спіймати хвилю в даному випадку це знову ж таки не про хайп, а про професіоналізм, тому що от саме професійне ставлення і буде визначати, чи будуть клієнти в певних людей, чи зможуть організувати певні види турів. Теж треба розуміти, що в даному випадку це буде не просто туризм. Є цілий блок законодавчих норм безпеки, який розроблений по світу, не тільки для України, а власне по світу прийняті норми щодо безпеки людей під час екскурсії, під час туризму. І ми маємо гарантувати, якщо потрібно, медичну допомогу. Ми маємо гарантувати, якщо потрібно, безпеку. Тобто ми, окрім того, що матимемо знати там екскурсію, текст, не знаю, підхід якийсь певний, ми ще маємо знати, де вже розмінували поле, куди можна йти, куди не дай Боже, і ще ряд певних запитань, тобто має бути закритими. І цей туризм, він буде зовсім інакший, цей вид туризму, але він буде. Ну, тобто, як факт, туризм в країні буде, готелям, ресторанам трошки простіше буде, нам трошки складніше в цій ситуації, але, ти знаєш, є така чудова штука, туризм, він з року в рік певний час набирає новачків багато-багато, і певний час він скидує той баласт непрофесіоналів сам по собі. Трапляються непрофесійні якісь історії в різних сферах, але в туризмі це цікаво спрацьовує, люди самі дуже швидко розуміють, можуть вони цього чи не можуть. Ось ця ситуація, яка відфільтрує, знову ж таки, будуть професіонали великі своєї справи, які взагалі за цей вид туризму брати не будуть, братися не будуть. Будуть такі, які будуть братися, я ж кажу, я не знаю, я так і не визначилася, з якого я боку буду. Мені б цікаво було з цим працювати, але я ж кажу, суто емоційно ще поки не розумію, чи змогла би. Будуть люди, які на цю навалу вони підуть, бо начебто туризм це гроші, але дуже швидко підуть, тому що цей туризм буде потребувати величезної якісної складової, скажімо так. Слухай, ну ми можемо сказати про те, що у нас багато наших гідів поїхали з України у межах безпеки, звичайно, і продовжують свою діяльність за кордоном, як і ти у Румунії зараз у Бухаресті робиш екскурсії. Як ти себе там реалізувала, і чи повернуться наші гіди до України розширювати ті знання, які вони отримали за кордоном? Ти знаєш, всі, хто поїхав за кордон, ми всі в різних сферах сьогодні задіяні. Для мене великим прикладом є Ганна Квітковська, яка сьогодні цілий культурний центр український заснувала в Штутгарті. Тобто, ну вона дійсно людина, яка всю свою душу віддає людям завжди. Це завжди так було і так лишається. Це величезна робота була нею проведена. І з приводу повернення в нас у всіх живе така штука. Ми всі певний час вважали себе зрадниками. І це стосується не тільки країни, насправді. Мені так важко про це говорити, але це стосується міст. В кожного гіда місто – це така штука, яка болить. Тому що ці міста вони нас годували, ці міста вони з нами говорили, ці міста дозволяли нам бути собою. І от чому Бухарест, власне кажучи, чому я проводжу сьогодні тут екскурсії, я, в принципі, частину велику екскурсії проводжу безкоштовно для наших переселенців. Є екскурсії, які за кошти з туристичною агенцією співпрацюю за договором. І насправді також частину грошей віддаєш все одно дому, тому що я в Бухаресті почуваюся досить комфортно. Це місто, яке нас прийняло. Воно дійсно досить відкрите. Всі, хто приїхав з півдня України сюди, вони говорять про те саме. Причому місто зовсім інше, воно на Одесу не схоже. Тут немає моря, тут зовсім інша архітектура. Але воно як
якось дійсно тебе огорнуло, і знаєш, ти потрапив до таких теплих-теплих обіймів, і тебе лікують. Я розумію, що навіть ті, хто не повернеться додому назовсім, на певний час до України повернуться. Тобто це буде тиждень, місяць, але це буде зрозуміле прощання з домом. Це не буде історія, коли виїхали, забули і відреклися від своєї батьківщини. Ні, тому що в нас досить серйозна така спорідненість з нашими містами. Тобто, ми всі чекаємо, знаєш, на таке найчастіше питання, що ми будемо робити після перемоги. То давайте будемо чесними. Ми всі будемо пити, танцювати, плакати, обійматися і збирати речі. От я Це собі так точно. це і уявляю, знаєш, спочатку вина в руці, другою рукою збираю валізу, якось так. І насправді ми всі хочемо додому. Я це відчуваю, я це знаю. Ми тут прощаємося на екскурсії. І я кажу, що якщо колись я казала, давайте зустрінемось на наступній, то зараз я скажу тільки, давайте зустрінемося вдома. Тому Дома. що все одно дім, він тут, він з нами, і ти цей дім з собою несеш. І мене з першого слова люди з інших міст України тут вони вираховують, звідки я, тому що оцю інтонацію махання руками, я не знаю, ще щось і відношення до світу, ти нікуди не подінеш. І знаєш, я ж кажу, я не знаю, як складеться моє життя. Я не знаю, де я буду через 5, 10, 15, 20 років. Я зрозуміла дві речі: перше, що мені сьогодні не важливо, мабуть, навіть в якому місті в Україні жити. Тому що це моя країна. Я відчуваю, і мені боляче за кожне місце, місто в цій країні. Це одна річ. А друга річ, що ну вже точно не божевільна сусідня держава буде вирішувати, де мені жити. Я це рішення прийму сама. Яке воно буде далі? Сьогодні ніхто не знає. Те, що я повернуся після війни додому, це точно. Що буде там далі, то вже життя покаже. А поки. Ну, поки що так. Поки для нас, для всіх, наші міста це найголовніше. У мене штука, коли перший раз серйозне бомбардування Одеси відбулося, серйозні прильоти відбулися. Це був ранок. Ти прокидаєшся з панічною атакою. Я не розумію, чому. Тобто мені погано, і я це розумію. Мені погано, мені сниться війна всю ніч. А потім ти прокидаєшся, відкриваєш телеграм-канал і розумієш, власне, чому це відбулося. От і все, в тебе зв'язок з твоїм містом. Інакше я це пояснити просто не можу насправді. Так, слухай, я дуже сподіваюся, що ми дуже скоро повернемось додому, будемо відмічати ту перемогу, як ніколи, і побачимо нарешті наше чорне-чорне море, за яким я теж дуже скучила. Дякую тобі за цей час, за те, що ти мені тут все тут розказала.